Телеканал «Херсон Плюс» та «Сфера ТВ» з Рівного запрошують вас на культурний променад 13 вересня о 19:20. Дивіться у програмі «Мистецтво на стінах». Начал я рисувати давно, ще в школі, в блокнотиках. Потім перейшов на стіни, почав рисувати графіті. Херсонські стріт-артери вже кілька років доводять, вуличний живопис – це мистецтво, а не псування стін. Зараз я займаюся реставрацією горводоканалу херсонського. На стінах треба отакі малюнки малювати, а не малювати різні непотріби. Стріт-арт може сприяти діалогу між городянами та містом і вирішити проблеми благоустрою. Кожен може сісти возле маленького холстика і провести возле нього неділю, дві, три. А не кожен чоловік зможе справитися з великою стіною. Це масштаб. Креативні простори та платформи взаємодій на Рівненщині. За минулий рік буквально було проведено більше 330 подій в даному просторі. Він користується популярністю. Ми побуваємо у майстерні міста і доведемо, що представники влади, бізнесу та активних громадян можуть об'єднуватися задля втілення спільних ідей. В режимі онлайн можна забронювати дату і час можливого проведення заходу. Вже, наскільки мені відомо, є заходи, які розписані на 2-3 місяці вперед.